Автослюсар із міста Олешки Іван Харенко приїхав разом із матір'ю до Запоріжжя 23 серпня по обіді. Каже, дуже пощастило. Добирався на безоплатному автобусі, що надали громадські діячі, і вже за добу був у запорізькому логістичному хабі. Тут смачна їжа, тут добрі люди, дають житло безкоштовно на 3 дні. Ось гуманітарна допомога. Це вперше за півроку в мене був спокійний сон. Тому що ось час або я спав в підвалі, тому що були обстріли, була стрілянина, було чутно бої і доводилося спати в підвалі. Або спав на підлозі, тому що все одно було чутно повітряну тривогу, далекі обстріли, було страшно спати у себе в спальні. Іван каже, поки не вирішив їхати до друга у Кропивницький чи до хрещеного батька на Хмельниччину. Сподівається працевлаштуватися на новому місці, адже встиг отримати професійну освіту в Олешках. Закінчив училище на автослюса. Фактично я його закінчив вже коли війна почалася. На очній ставці, тому що я здавав свою дипломну роботу по телефону, тому що моє училище, а саме гуртожиток, був казармою для окупантів. Моє місце, де я міг працевлаштуватися, його розграбували окупанти. Весь автосалон, який там був, його розграбували, всі автівки угнали, що розбили, все обладнання, яке було, воно було розтрощене, вкрадене. Повністю вся автомайстерня була знищена. Із Голопристанського району Херсонської області разом із мамою, сестрою та бабусею приїхав до Запоріжжя 16-річний Володимир. Каже, виїхав із окупованої території, тому що не хоче закінчувати навчання за російською освітньою програмою. Наше місто, родина проходить транзитом, прямує на захід. Руські солдати, вони якби примусово, наказали, що примусово будуть заставляти йти в школу. Я школьник. 11 клас. Сказали, що примусово буде заставляти. Ми вирішили виїхати, мама мене вивезла. І де ви плануєте закінчувати навчання? У Вінницькій області. У вас там родичі? Ні. Ми виїжджаємо. Там мама знайшла собі роботу, квартиру. Змінювати українське громадянство на російське сім'я козаків також не планує. Були вопроси, чого ми виїжджаємо, чого ми не хочемо брати російські паспорта. Ми якби збрехали трошки, щоб вони не оставили там або ще щось. Ми сказали, що ми їдемо до родичів. І потім вернемось. А за російські паспорта казали, що ще не предлагали, і ми не брали. Іван і Володимир сподіваються повернутися додому після звільнення рідної Херсонщини від російських загарбників. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.